На Донбасі бойовики і далі порушують режим тиші. Сьогодні 11 разів били по українських позиціях, зокрема із заборонених калібрів. Жоден із наших військових не постраждав. Більше розкаже Руслан Смещук. За минулу добу супротивник щонайменше 9 разів застосовував заборонені калібри, випустивши по позиціям українських військових біля 4 десятків мінометних мін 82-го та 120-го калібру. У нас тут ніколи режиму тиші немає. Буває там день-два, тихенько пройшло і опять під утро, десь часа 4-5 відпрацював міномет по сусідам, потім РПГ туди пішло. А стрілецька зброя та гранатомети різних систем застосовуються щодня вздовж усієї лінії фронту. Якщо щільність ворожого вогню стає занадто небезпечною, українські військові відкривають вогонь у відповідь. З 10-ї години противник відкрив вогонь з гранатометів, крупнокаліберних кулеметів, підствольних гранатометів. Буквально бій тривав до 1-ї години ночі. Зранку буквально в 4-й-5-й годині. Знову продовжили вести вогонь по нашим позиціям. Працюють їхні снайпера, чекають нас, поки ми дамо вогонь у відповідь. І в свою чергу снайпера вже чекають наших хлопців, прямо попадають в бойниці. Взагалі, в останні тижні снайпери активізувалися майже скрізь, особливо в Донецькій області, на Горлівському, Авдіївському, Мар'їнському та Приморському напрямках. Снайпер зараз працює дуже конкретно. Тобто він висікає, де хто ходить. Сразу попадається йому чоловік, сразу хтось в нього стріляє. Перед цим у нас теж було, ну, слава Богу, не 200, 300 були, але все одно как бы, людей жалко. Вот, тоже, ну, там, по всій вероятності, працювала снайпер, жінка, вірніше. Тому що вона в пах стріляла і пыталася именно обездвижити, і второго чоловіка ждала, там, щоб можна було його теж. Майже щотижня снайпери вбивають чи наносять поранення українським військовим. Адже якщо міномети чи гранатомети лишають сліди, які, наприклад, можуть зафіксувати спостерігачі ОБСЄ, то снайпери – ні. Руслан Смещук, Вадим Ривун та Олег Зубов. Подробиці – телеканал «Інтер».